Але знаєш, то треба співати на цю дитину, а треба співати «В серці біль, в серці розпач, нас вистя, в пам'ять, як повинь, зірка». Мія в нас в гостях. Привіт, Мія, як настрій сьогодні? Привіт, настрій просто чудовий. Нарешті після злив, дощів, мешканці Львова можуть порадуватися комфортною, гарною літньою погодою. Але не тільки Львова, взагалі цілої Галичини, бо нас чути на всій Галичині. Мія, розказуй, як взагалі ти потрапила в шоу-бізнес? Скільки років ти співала? Я знаю, що завжди співачок є стандартна така історія. Ну, я почала співати ще... Коли я стала дитинчик в кухні перед батьками. Взяла фен в руки. Коли мені було 4 роки. Це стандартна історія. Я скажу, що я можливо, виняток, тому що я спочатку мріяла про те, щоб я стала лікарем, медсестрою. Я любила дивитися, як людям роблять уколи, любила ходити до стоматолога. Але коли мені виповнилось 8 років, я чисто випадково заспівала на одному міроприємстві в школі. Mm-hmm. Я просто зрозуміла, що це такий кайф. Це, мабуть, моє. І після того я познайомилась з Лесією Ільною Селістрою, якої сьогодні немає, але вона дуже багатьох виховала співачок, таких як Руслан, Анталка Карпа. І я дуже горджуся, що саме ця людина виховала і мене вокально. І, звісно, після того, як я з нею займалась років так 5, я вирішила, що щось потрібно робити. Мені було десь 16-17 років, я почала записуватися діжки, перші свої пісні на студії. Почала розсилати по всіх продюсерах, агентствах музичних, які тільки є в Україні. Скажу, що деколи я просто помилялася в адресі, і мені назад приходили. Типу, ми попали там в прокуратуру. Наші пісні не цікаві, дякую. До Ярослава Степаника і Данталки Карпа я гарно написала адресу, гарним почерком. І на другий день Наталка разом з Ярославом, паном Ярославом, були в мене вдома. Така от історія, банальна, проста, правдива. І от таким чудом я попала до тих продюсерів, які в мене є сьогодні. Зараз ти за продюсерським центром Corporation. Так. В нього входить Наталка Карпа, група Гламур, Шоколадка. І Балет Гледіс. Ланка Левицька, яка танцює, в нас дуже класно. І я. Зрозуміло. Як взагалі в конкуренції якась відчувається в корпорейшені? Конкуренція? Скажу, що в будь-яка галузь це завжди є конкуренція, так? І скажу, що у нас є 4 проекти, які вдало стартували і вдало існують до сьогодні. Конкуренція в чому? Конкуренція в тому, що ми одне одного навіть, можливо, ми балансуємо, одне одного підштовхуємо. Mm-hmm. Тому що якщо в когось щось успішне, велике, класне, і ти, звичайно, думаєш, я рада за цю людину, за свій проект. Mm-hmm. Це мені великий плюс. Так, і ми одне одного заряджаємо, можна так сказати. Але у вас так все дуже гарно поділено. Тобто є абсолютно різні. Наталка Карпа. Потім є такий підлітковий, можна сказати, проект «Шоколадка». Тобто такий веселий, взагалі, такий без проблем. Є гламур, ніби вони такі дійсно, такі, типу дівоча група. І, як мені здається, ти, тобто, як вокалістка, як лірична вокалістка. Таку собі позицію зайняла. Андрій, ти сказав лірична вокалістка. Скажу, що я вже більше року часу в такому амплуа, і скажу, що це великий сюрприз, але скоро ви побачите мене зовсім інше. В тебе діапазон 3,5 октави, так, правильно? Так. Це правда. Так? Це правда. Багато хто використовує, пише про те, що в ЗМІ про те, що в них 4 октави, 5 октав. Ти написала чесно. Я написала чесно, але є така ще штука в вокалі, як простий свист, і деколи цим дуже зловживає. А свист – це не грудний спів. Такі от нюанси. Це вже нюанси якоїсь співу пішло. Давайте послухаємо все-таки. Давайте послухаємо ці діапазони. Ці діапазони, ці 3,5 октави. Пісня «Розпач» від Мії. Пізніше після неї поговоримо, власне, про цю роботу, як вона записувалася, що до чого, і поговоримо, як ти любиш відпочивати. Залишайтеся з нами. З нами співачка Мія, і просто зараз її поки що найпопулярніша пісня «Розпач». Чому така сумна пісня? Це щось особисте чи що? Бо ти взагалі весела дівчина. Чому така пісня, чому така назва? Написала мені, до речі, Наталка Карпа і Леся Садова. Наталя написала музику, Леся Садова написала текст. Скажу чесно, що вона взагалі існує вже дуже-дуже давно.
Вона от лежала, просто пропадала поверхом, але після Євробачення, після того, як була фінал Євробачення, писала питання негайно щось записувати. І це при тому ж на другий день я була в студії. І Наталка каже: слухай, у нас закинута пісенька, яка от просто лежить, її треба, треба от в життя дати. От, Наталя сіла, подумала над музикою, написала дуже класну музику. І я, до речі, я не сподівалася. Не сподівалася, що вона вийде такою, якою вона вийшла, такою, як вона мені крутилась в голові, і саме такою, як я собі її уявляла. І скажу, що мій дебютний кліп так само був знятий на цю пісню. За що я дуже вдячна Владу Піщерку і Тарасу Дроню. Та пісня просто чекала на тебе. Ось вона лежала, порохом покривалася, чекала на мію. Ну, на той час, коли я її записувала, ну, в мене просто душа розривалася. Від любові. Від кохання. Від сильних почуттів. Не знаю, чи це була любов, чи можливо... Але все прийшло. А зараз твоє серце вільне? Ну, скажу, що є увага, є поклонники, якщо можна сказати на такому жаганні, а когось особливого наразі немає. Хоча, скажу чесно, що путь до мого серця дуже черніст. Тобто, який має бути хлопець, щоб він заполонив твоє серце? Давай отак, в рисах. В рисах? Ну, він повинен бути розумний, галантний, мудрий, сміливий, сильний. Просто, ну, весь комплекс таких... класних високих чеснот. Це, знаєш, це що, як в історії ми колись там читали романи. От я думаю, що цей типаж зберігся і до сьогодні. І що дивно, в цьому переліку я не почула слово «багатий». Ти бачиш? А коли є оцей весь перелік, то буде і багатство. Мія, ти все більше мені подобаєшся. Мія, як любиш відпочивати? Скажу, я люблю неактивний відпочинок, тому що коли ти працюєш, коли ти виснажуєшся кожного дня, і коли в тебе випадає 2-3 дні, які ти можеш десь поїхати, відпочити з друзями, от, це я люблю пасивний відпочинок. Лежати, спати. Лежати на сонечку, поспати. До речі, всі так само приходять. Як ви проводите свій вихідний день? Одні кажуть, одні кажуть такі, нас його нема. Я люблю поспати. А Діля приходив, казав, я встану, посплю, потім встану, покакаю, потім знову ляжу, посплю. Ось такі вони наші зірки. Ну, невже настільки втомлює співача кар'єра, що так тільки суто для неї відпочинок? Не ходи, на лижі не їдеш, там ніякі водами не займаєшся. Ти тільки спиш? Знаєш, я дуже вдячна Богу, що я маю можливість працювати в такій сфері, кайфувати на сцені, плюс отримувати моральне, матеріальне задоволення від того, чим я займаюся, тому що власне така праця, вона мені допомагає відпочивати. Так, коли тебе нерви йдуть в якихось інших ситуаціях, так, підготовці до чогось, ти виходиш на сцену, ти про все забуваєш. Так що це не так робота, як задоволення? Так. Як відпочинок? Я б сказала, так. Супер. Я знаю, що ти починала свою кар'єру з Львівського університету Франка. І там є така цікава історія. Власне, ми згадаємо цю історію за кілька хвилин. Залишайтеся з нами. Файна рантка на радіо ФМ Галичина продовжується. В нас в гостях дуже талановита і красива дівчина Мія. І поки що слухаємо «Aha, take on me». О, Боже, мені була пісня. Файна рантка. Файна ранка продовжується на файному радіо ФМ Галичина, і в нас дуже файна сьогодні гостя Мія. Яка так пританцьова. Нам треба прописати Мію, знаєш, щоб все так йшло. Точно, нам треба, щоб Мія нам промки записала. До речі, ми про це поговоримо. Файна рантка, щось таке. Мія, ну, я знаю, що ти вчишся на юридичному факультеті Львівського національного університету імені Франка. Студентка. Там така цікава історія відбулась, так? Щось там хотіло тебе зарубати. Зарубати на якомусь екзамені. Це було, слава Богу, рік тому. От, слава Богу, ця ситуація минула, але скажу, що я як студент юридичного факультету, де 4 роки тобі доказували і вставляли в тебе те, що ти сильний, розумний, ти еліта. От, і, власне, коли я от просто наповнилася цими всіма якостями, так, після того, як мені поставили 2 з державного екзамену, от, де була порушена процедура і взагалі нюанс щодо цієї всієї двійки, я вирішила боротися і вирішила використовувати ту освіту, яку я маю. І, власне, я скажу, що кожному студенту, байдуже, на якому ти факультеті вчишся, вмійте себе захищати, вмійте за себе боротися. Це вам дуже допоможе в житті, і ця ситуація мене дуже сильно закалила, і я дуже вдячна, що власне так і сталося, і через рік часу я сьогодні вже вчуся на юридичному факультеті, магістрант. Магістрам,
за рік. Але двійку ти перездала? Як я випереджаю події, я завжди так люблю. Так, каже професор, та й все. Двійку перездала цю, до речі? Так, і все нормально. Так, все добре, слава Боже, все добре. От, але все-таки є судова справа. Так, я подала позовну в суд. І скажу, що це можливо, це зробила я для себе. Для того, щоб себе переконати в тому, що я це можу зробити, і я здатна себе захистити. І раджу всім студентам, взагалі всім людям так і вчиняти. Правильно. Треба свої права відстоювати. Отак. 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 Кулаком по столі. Я сказала, так буде. Все. Коротше. Ти така сильна. Ти знаєш, сильна дівчина ти. Правда? От складається таке враження. Ану покажи біцепс. Сильний? Я сильна в плані не сили, а якоїсь духовної такої сили. Тобто в образу себе не даш, правда? Ріка, взаємно. Я тебе теж відчуваю. Насправді, треба вміти боротися, треба вміти загартовуватися, треба вміти ті ситуації в житті, які не дуже позитивні стаються, вміти перетворювати в великі плюси, які тебе роблять ще міцнішою. Ура! Круто. Оце так сказано. Оце так розмова. Зараз маєш канікули? Так. Місяць часу для того, щоб підготуватися до акустичного мого першого стольного акустичного концерту. То вже він коли? Кінці вересня. Буде це, ми ще не можемо сказати про точні числа. От, але він обов'язково буде. Це буде концерт як моїх хітів, моїх пісень, от, так само і світових хітів, які завжди звучають на вашій радіостанції, зокрема. От, тому я всіх запрошую, я ще буду анонсувати, я ще буду приходити на радіо Галичина, правда? З новими піснями, з новими новими подарунками для ведучих. Так. Мія, давай зробимо маленьку перерву, після того поговоримо ще про Євробачення. Твоє, до речі, так, участь у Євробаченні у відборі. І так само просто-напросто будемо просто спілкуватися і мати гарний час. Так, я готую для всіх подаруночок, які тут лежать на столі біля мене. І про подарунок. Так, Мія, до речі, прийшла не з порожніми руками, а з дуже класним подарунком, який може отримати хтось із наших слухачів. Маєте це на увазі. Залишайтеся з нами. Зараз з нами Перкалаба. І повертаємось до нашої розмови із співачкою Мією. Файне радіо. Ми тут поза ефіром спілкуємося з співачкою Мією. До речі, про конкурс Євробачення, відбір всеукраїнський. Mm-hmm. Як тебе туди занесло? Це була дуже командна ситуація, оскільки тоді рік минулого року Лазарович мав їхати на Євробачення, і по це всі ЗМІ годіли. От, а буквально там за кілька днів до кінцевого строку здачі артиста в лапках від учасника України на Євробачення появилась інформація про те, що все-таки буде відбір. До мене дзвонить Наталка Карпович. Каже, Мія, ти вдома? Та вдома. Ну, ми маємо 15 хвилин на збір, ми виїжджаємо на Київ. І Мія така зразу все. Та я, розумієте, ми вже маємо такий бійцовський, ну, тобто, характер щодо того, щодо збирання, 15 хвилин на, і сумка готова до виїзду. От, я разом з гламурками, разом з нашою групою гламур, виїхали в Київ, приїхали, і така якась була спокійна. І, якщо чесно, я признаю, що я думала, ну, пісня вона, з якою я приїхала боротися за фінал Євробачення. Думаю, вона лірична, вона абсолютно неформатна, вона абсолютно не підходить на Євробачення. Але я буду боротись, попробую. Коли я, власне, серед тих 100 учасників, які подали заявки, вийшли, заспівали, до мене звернувся Ігор Ліхута і каже, дівчинка, звідки ви? Я кажу, ти з Львова? Як з Львова? Каже, ти з Львова? Так і поговорили. І що він сказав? Ну, похвалив мене, запитався, з ким я займаюся. Що гарний голос, скільки, так? Так, сказав, скільки років я займаюся вокалом. І по суті мене сварити навіть. Ну, чому ця пісня? Ну, чому такий вокал? І чому така пісня? Ну, ти розумієш, що це не формат? І от, от такому тоні зі мною говорять. І мені впала челі, думаю, Боже, Ігор Ліхута зі мною отак говорить. Думаю, просто. Я була така щаслива. І коли я вийшла звідти, мені, чесно, мені було з якогось боку вже байдуже, чи я попаду в ту двадцятку фіналі.
журналістів, чи не попаду, бо все-таки думала, що не попаду, не попаду більше, скажу чесно. Mm-hmm. Але я була така щаслива, що я познайомилася з Ігорем Ліхутою, з Арфушем, і наскільки все всім мене класно сприйняли, ми дуже класно потоваришувались, спілкувались за кулісами. І тут оголошують двадцятку, мене майже останні називають, я піднімаюся в такому шоці, Оля Войцович, наш менеджер, ззаду сидить мене так по спині, Мія, та-та-та, ти, вставай! Скажу, що це була така ейфорія, я зараз спілкуюся з вами, згадую собі це, і, власне, такі моменти вони дуже надихають і заставляють рухатись далі. З ким там познайомилися і з ким з відомих артистів дружиш зараз? З Альошею ми там познайомилися, ми разом заповнювали заявки, скажу, це дуже класна, весела дівчинка, дуже позитивна, дуже смілива. От, і, власне, вона мені сподобалась, що з перших от тих днів відбору, що коли ми всі тільки попали у двадцятку, ми з нею спілкувалися. Звичайно, це Владислав Левицький, uh-huh. якого всі знають у Львові, і радіо Галичині, і в Україні. От, ми разом також проходили цей відбір. От, скажу, що це було дуже все спонтанно, але організація була дуже класна, тому мені було дуже комфортно, і я була щаслива, що я, як юний виконавець, який робить перші кроки, наступним моїм кроком був такий досить гігантський фінал Євробачення, я тішусь. Тебе був якийсь там курйоз, ти зламала каблук? Це було на фіналі Євробачення, це було після, коли ми примчали з Львів, почалася така ейфорія концертів, дуже багато зразу дзвінків до Наталки, до Ярослава Степаника, от, і я на одному з концертів зламала каблук, на другому концерті мені стало дуже погано, чуть на сцені прямо не зумліла від якогось виснаження. Це перевтома вже. Це, можливо, була перевтома, от, але, слава Богу, все минулось. І такі курйози бувають. Скажу, що нам, коли ми їдемо всі разом в Карпаре, весь Карпареш на концерт, от Андрій з нами одного разу бував разом. Ой, це весело. Та, до речі, там дуже весело. Він мені розповідав потім. Особливо, коли ми вертаємося назад. Особливо, коли такі цікаві всякі умови виступів, тобто там десь в каблуках по болоті пройтися і всякі такі штуки. Мені Андрій вже казав, що наступного разу нам треба разом їхати. Це дуже весело. Онлайн робити, розумієте, передачі. Ну, Мія, дякую за те, що ти сьогодні до нас прийшла. Ти прийшла із диском. Розкажи трішечки про диск. Скажу, що в мене є в руках диск Corporation. Скажу, він, напевно, так і називається, оскільки тут є всі виконавці, всі проекти, які входять, власне, в цей продюсерський центр. Це Наталка Карпа, і Гурт Ламурігу, і Гурт Шоколадка, і Ребла Гледіс, Оленка Левицька, і я, і всі наші треки, і всі наші от танці, і взагалі всі наші можливості, які ми показуємо і несемо в світ, і радуємо людей, є, власне, на цьому компакт-диску. Тому... Ми його обов'язково розіграємо трішки пізніше. Ну, а поки що будемо слухати твою пісню «Вона» і, напевно, якісь побажання нашим слухачам. Скажу, що усміхайтеся, завжди будьте позитивними, завжди вірте в себе і... Щоб не ставалося в вашому житті, стається різне. Бажаю вам завжди не покидати віру в себе, любов, тому що, власне, ці напевне, дві такі от характеристики, якщо вони у вас є, вони врятують вас в будь-якій ситуації, врятують, в принципі, весь світ. І слухайте радіо FM Галичина. Ну, ми, в свою чергу, бажаємо тобі... А мені там було надзвичайно комфортно, вибачаю, Андрій, що перебуваю. Нам з тобою, чесно. Надзвичайно весела компанія, слухайте завжди FM радіо Галичина, це просто 100% хорошого настрою. Ну, і ми бажаємо, щоб ти вже цього року видала нарешті якийсь, можливо, диск, можливо, якусь збірку пісень, нові кліпи, нові пісні, і щоб ти знайшла собі нарешті цього принца, який... Принца, я думаю про стадіон Вемблі в Лондоні, я думаю про Євробачення, а принц-то таке. Принц буде, він гарна молода дівчина, це не попереду. Я думаю, після першого Греммі він точно знайдеться, цей принц. Ну, і наостанок, казала, що якийсь маленький кусочок нам заспіваєш акапелу абсолютно. Тільки так, щоб нам тут вікна залишилось. Дуже легко і дуже проста, дуже легка, проста лірична пісенька «Вона». Сьогодні плаче дощ на дворі, а в серці знов сум печаль, і сльози, мов кришталь прозорі, за честь тікать на рояль. В її руці горнятко кави, як ремікс, а в серці знов біль, і вона його ознак чекає, а я у фані ранці знов кайфую з думами дочами. Ви просто клас. Супер. Просто супер. Ти теж дуже класно. Супер розмова просто. Дякуємо за те, що сьогодні зайшла до нас і слухаємо все-таки пісню «Вона» від Мії. Дякуємо ще раз. Цьом. Дякую.